Відбулося засідання міської комісії, і ми перерахували по 188 дільниці і по 193 тільки пакети голосів за кожного з чотирьох кандидатів на міського голову. Переміг Підлісний Василь Васильович, 1608 голосів. На другому місці з дуже малим відривом 1589 голосів Зборовський. Тож після перерахунку бюлетенів підтвердилась перемога у виборчих перегонах за крісло міського голови кандидата від партії «За конкретні справи» Василя Підлісного. Він лише на 20 голосів випередив свого опонента від «Батьківщини» діючого заступника голови Городоцької райдержадміністрації Сергія Зборовського. Був сумнів, тому що сам розрив між депутатами невеликий, там 20-30 голосів, і тому ініціювали. Плюс до того сказали, що були підроблені бюлетені, на бюлетенях не було печаті, вчора провірили, ну, все відповідає тим вимогам. А ось у Сергія Зборовського результати волевиявлення в городку й досі викликають сумніви. Каже, ініціював перерахунок голосів, бо на те були підстави. Порушення на виборчих дільницях виявили спостерігачі від його політичної сили. А саме вони зафіксували факти наявності в виборчих скриньках бюлетенів, які не містять ступенів захисту, встановленого міською виборчою комісією. Друге, вони встановили розбіжності в кількості бюлетенів, які поступили на дільницю і були видані виборцям і погашені, що свідчить про вину з бюлетенів. Ну, власне кажучи, ці факти вони підтвердились під час перерахунку голосів по початковій школі. Після того, як завершено день виборчий, да, вже коли пораховані голоси, залишаються хіба що сліди в тому, в тих невідповідності виборчих бюлетенів і контрольних талонів, і взагалі якби, да, загального балансу от, виборчої дільниці. Ці ознаки вони є, але вони не дають підстав стверджувати про те, що, скажімо, не дають можливості оцінити розмір цих порушень, тому, власне кажучи, і результати виборчої комісії згідно чинного закону вони сприймають як об'єктивні. Натомість у міській виборчій комісії інцидент пояснюють простіше. Кажуть, всьому вина – некваліфікованість та некомпетентність членів дільничних комісій. Там, ну, трошки, як м'яко виразитися, не зовсім грамотна комісія. І вона робила багато помилок. Сам Сергій Зборовський таки подав заяву у міліцію. Тож, чи були чесними вибори міського голови у городку, з'ясовуватимуть правоохоронці. В Городоцькому районному відділі управління Міністерства внутрішніх справ України Хмельницької області дійсно є зареєстровані звернення Зборовського Сергія Анатолійовича. На даний час по даних зверненнях проводиться перевірка. Надія Куриляк, Юрій Чорний, з Городка, для інформаційного випуску.